Привіт! Яку фракцію вибрати? Що потрібно? Дивіться, куча дзвінків. Херсонська, Миколаївська, Одеська, Запорізька, Дніпропетровська, Харківська область. Це той край, ми його називаємо ще південь. Тобі ж соняшник Саксон, стандарт або стандарт плюс. Шановні, дивіться, по обробці це Максим XL та Fire. Це два тих протруйників фунгіцидні, які дасть змогу вам висівати ці соняшники. Там і там 150 тисяч насінин. Но, шановні мої, якщо фракція стандарт, то це вага посівної одиниці 6,1 до 6,3 кг. Це фракція буде 2,6. Це, тобі ж, той залежний фактор, який буде вам давати змогу Elite Select, давати якісний посівний матеріал. Ми, як постачальники, дистриб'ютори, давати вам його доставляти. Все залежить від сівного диску. Тому це 3,100 за посівну одиницю, фракція стандарт. А стандарт плюс фракція 2,8, де вже 7,3 кг посівна одиниця, це вже буде стоїти 3,600. Не зволікайте, замовляйте. Дякую за те, що зробите правильний вибір. До зустрічі!